Приміщення благодійного фонду «Надія є» знаходиться на другому поверсі, тож дітей по кілька разів на день доводилося переносити на руках крутими сходами. Піднімаючи дітей щоденно цими сходами, було дуже важко, тому що треба було піднімати не тільки раз, а треба було піднімати за день декілька раз і декілька дітей. Дехто з батьків пропонував встановити пандус, проте це теж виявилося неможливим. Щоб зробити пандус, його нереально зробити, бо висота дуже висока. І немає місця, куди його можна було протягнути. Єдиний вихід був взяти участь у проєкті «Ліфт-підйомник для реабілітаційного центру», що здійснювався за підтримки посольства Німеччини. Серед більших 750 заявок грант виграли 8 учасників. Пощастило і Міжнародному благодійному фонду інвалідів «Надія є». Ми ввійшли спочатку у 40 кращих проєктів і не знали, чи потрапимо, чи не потрапимо у цю п'ятірку, яка виграє цей грант. І через 3 місяці нам зателефонували, сказали, ви є переможцями, давайте складати договори і працювати над тим, щоб у нас був підйомник. Вартість проєкту становила 8 тисяч євро. Ліфт польського виробництва встановлювала львівська фірма. Старались, чтобы те проекты, которые финансировались и за счет нас, чтобы эти проекты очень конкретную пользу принесли быстро и желательно таким категориям людей, которые, как правило, увы, не самые защищенные в обществе, особенно в такое экономически сложное время, как в данный момент переживает Украина. На церемонії відкриття та освячення підйомника були присутні представники посольства Німеччини. На знак вдячності діти підготували концертну програму, а також вручили гостям виконані їхніми руками подарунки.